Упродовж 3 місяців триває кампанія декларування доходів громадян. За підсумками минулого року у податковій інспекції Івано-Франківська звітують ті, хто отримував дохід вищий від 10 мінімальних зарплат від кількох податкових агентів, а також від оренди, операцій з інвестактивами, продажу майна, заробітків за кордоном. Спадщину і подарунки платники теж відображають у декларації. І чи не вперше податковий кодекс зобов'язав державних службовців задекларувати власні доходи? Від держави залежить від тих, хто дає податки, ну і частина населення, вона теж відповідно може претендувати на кредитні канікули, кредитні знижки. Тому, пам'ятаючи одне і друге, звичайно, люди повинні свідомо відноситись до цього обов'язку, який записаний в відповідному документі, податковому кодексі. Я сьогодні з своїми колегами з університету нафти і газу прийшов, оскільки ми серед студентів ведемо відповідну роботу щодо подачі декларацій, роз'яснюємо умови, які є, в яких випадках це вигідно, в яких випадках це обов'язково робити, в яких випадках це можна робити добровільно. В центрі обслуговування платників податків чимало декларантів, котрі претендують на податкову знижку. Зайва сума сплаченого податку повертається за оплату вартості навчання чи іпотечне кредитування. Я вже четверте приходжу в податкову інспекцію для того, щоб задекларувати доходи свої. І, звичайно, це вигідно, тому що мій син навчається при Прикарпатському університеті в інституті туризму, четвертий рік уже, і кожного року невеличке відшкодування ми одержуємо. В принципі, як для вчителя, суми це замало, але радію тому. Як засвідчує практика, найбільший ажіотаж платники створюють на фініші деклараційної кампанії. Саме тоді податкова інспекція переповнена людьми. Відтак панує нервозна обстановка. Аби запобігти цьому, міській податковій інспекції заздалегідь подбали про весь набір сервісних послуг декларантам. Інформаційно-аналітичні умови є створені на належному рівні, на кращому рівні України. Наші приміщення і наші зали дозволяють обслужити велику кількість платників, служити якісно, професійно, надати весь комплекс послуг по заповненню, консультації платникам-громадянам для подачі декларації, для декларування зобов'язань, для отримання відшкодування сум по податковій знижці. Результати декларування доходів очевидні. Торік до міського бюджету від цієї кампанії надійшло понад 3 мільйони гривень ПДФО. Близько 2 тисячам громадян, котрі скористалися податковою знижкою, повернено 1 мільйон гривень податку. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.